Це, коротше, я. Якийсь заклад, не можна зрозуміти, який. Ага. Пегаси. Прапор Євросоюзу, Польщі і України. Так приємно. Де? Собака. Ще один мерседес. Як це площа називається? Засніми кольоровий фонтанчик. Боже, ми на фонтани у Варшаві спеціально їхали. Їхали, йшли пішки. Куди прийшли? Товариство музичне, консерваторія. Прошу дуже, альма-матер всіх музикантів. Професіоналів. Наверху працює кафе, бістро, яке закрилося чомусь в 2 годині дня. Не зрозуміло чого. О, що це таке? А, то макет старого міста. Місто, яке воно було спалено. Там є музей на площі Ринок. І там написано, що колись був пожар і це все. Ну, оборонні мури ми частину бачили. Костел теж не попали, бо він 6-й годині закрився, ми пішли в іншу сторону. Театр Кракова внизу. Угу. Площа. Музиканти зараз буде жива музика? Якщо хлопці зараз почнуть грати, треба йти послухати, вона прикольно на барабанах грає. Тиміда. Хочеш залізти всередину? З собакою? А, там вже є. А що нам? Відвідувачі. Там алергія. Які там мої людей? А у мене алергія на них. От вона. Чоловічий, льодовий. Театр льодовий, сцена під ратушем внизу. Все для людей. Біля голови. Як у нас в Україні. А ми йдемо ще, зайдемо в суконні ряди. Вони йдем. Закриті, але ми так. Краєчку потримаємо. Тиміда, богиня справедливості. О! Із Big Band. Вони дуже рідко приходять. Де моя сумка? Альона, дай! У тебе ялинка. Нагружена моїми речами, давай. Ай.
Я ж казала, що треків тобі спосподобається.